Сьогодні в ефірі програми GoPro наш гість Ростислав Мельник, якби генеральний директор корпорації нерухомості Ріел. Раді вас бачити. Добрий день. Що відбувається зараз в будівельній сфері? Добудовуються об'єкти чи завершуються ці? Чи, ну, не, я говорю не про відбудову, а саме от, в будівельній. Будуються нові будинки? Ну, наш ринок будівельний треба, девелоперський будівельний ринок треба розділити на дві складових. Тому що до воєнного часу швидкість і темпи розвитку нашого ринку була настільки масштабна і швидка, що дуже багато компаній встигли продати, чи, скажімо так, залучити інвесторів, покупців майбутніх квартир на дуже багато об'єктів. І сьогодні, в принципі, цих забудовників треба розділити на кілька груп. Одні забудовники – ті, хто мають зуміли організувати і можуть збирати ці реструктуризовані платежі від своїх покупців і реально сумлінно виконувати свої зобов'язання, можливо, невчасно, можливо, не так, як би людям хотілося, але виконують. І другі, які по різних причинах, хтось не встиг дозалучити, скільки треба було, хтось просто на першочергових етапах тільки будова почалася, а хтось дійсно покупляв собі мерседеси чи ще щось. То ці не можуть добудовувати, тому що немає цього ресурсу розтермінованих платежів, боргових зобов'язань клієнтів, і вони не можуть добудовувати. Який в них вихід? Так. Того є невелика кількість тих забудовників, які свої зобов'язання виконують і добудовують. Переважна більшість, особливо якщо говорити про центральну Україну, Київ, то там ситуація значно складніша. У Львові забудовники, слава Богу, не мали таких великих об'ємів, як київські забудовники. І, в принципі, мені здається, що переважна більшість цих забудовників у Львові добудують свої, добудовують, здають. Так. Ну, а хто основний клієнт зараз є? Ми колись з вами, вже забув, коли то було, говорили, то казали, що більшості є з діаспори, приїхали, купили хату, поїхали, зробили ремонт і так далі. Колись такий був більший. Ну, наші покупці, це, вони, їх є кілька груп. Сьогодні нашим покупцям є люди, які саме потребують житла. От народжується нова сім'я, жениться син з дочкою, там син з дружиною своєю, їм треба десь жити. Ні, може ви мене неправильно розумієте, я так хочу. Ну, хто це? Айтішники? Ну, яка верства? Військові? Айтішники? Так, сьогодні, грубо, це є люди, які мають можливість а, отримувати пільгові кредити по ЄОСЕЛі. Це військові медики, правоохоронці. Військові медики, правоохоронці. По суті, їх більша половина. І друге, це просто покупці, люди, які і частина, які заробляють гроші за кордоном, але збираються тут жити і все, продовжити своє життя, купують собі або своїм дітям для реального проживання. Тобто сьогодні тих людей, які вкладали гроші просто для того, щоб в оренду здавати, чи немає для перепродажі, сьогодні їх немає. Ну, якщо є, то невеличкий відсоток. А що, невигідно? Такий час, що сьогодні люди розцінюють, що ризики настільки великі, що краще ці гроші хай лежать під подушкою і зароблять потім, коли все закінчиться. Ну, ризиковано все так. Так, навіть, ну, згоден. Ну, а є такі люди, що, ну, там, що купляли по 5-6 квартир, щоб жити з оренди. Це вигідна справа взагалі була? Все просто. Ми колись рахували, що це просто потім порахувати той ремонт за кілька років. Ну, тобто, така математика. Дуже проста відповідь. Любий рівень прибутку дорівнює рівню ризику. Тобто, чим більший ризик, тим більша можливість заробити. Оцей бізнес, про який ви говорите, здача в оренду, це є, він називається пасивний бізнес, він має самий маленький прихід від капіталовкладень. Тобто він самий довгий в окупності, в нього самі маленькі прибутки. Але він самий надійний і самий безпечний. Самий спокійний. Ти все-таки набагато безпечніший, чим будь-який банк, чим будь-який. Це самий безпечний в світі бізнес. І воно дешевшати не буде.
Я маю нерухомість. Паралельно воно має свої побічні ефекти, воно ще й, умовно кажучи, капіталізується, стає у вартості дорожче. Такі тренди за останніх там 40 років. Але вони по планеті Земля вони десь такі. Так, так. Я говорю зараз в загальному. А як ви вважаєте, ціни от на нерухомість будуть падати, вони нормальні, вони за високі? Бо люди жаліються, є такі просто там легенди. Ну, не легенди, це правда, що в Португалії за 100 тисяч можна купити хату на берегу. Та в нас теж можна за 100 тисяч купити хату на якомусь берегу. Вона купиш 3 хати. Але ще таких цін, як, наприклад, десь там в Варшаві, ще немає. Звичайно. Давайте так. Економічних підстав для того, щоб понизити вартість квартир, не то, що немає, це неможливо зробити. Тому що навіть сьогодні, якщо забудовники щось там... Я говорю про новий ринок, про ринок нових квартир. То там мінімальна рентабельність, там немає за рахунок чого понижати у вартості. На вторинному ринку, звичайно, коли людям треба продати швидко, ще щось там... Завтра на вчора. То вони щось там продають. А вже вартість первинного і вторинного житла в порівнянні з іншими країнами залежить від економічного стану самої країни. Якщо порівнювати нас там з Словаччиною, то у нас десь ціни майже рівні, в Словаччині чуть-чуть дорожче, бо її все-таки це є за рахунок того, що Євросоюз. Не через те, що вони там заробляють більше чи пенсії більше, а просто це вже Євросоюз. Якщо порівнювати з Польщею, там вже країна прогресує, розвивається там ще більше. А далі вже пішов Мюнхен, Париж, Лондон. Там вже космос такий, що про Монте-Карло будемо мовчати. Метр квадратний Монте-Карло коштує 150 тисяч євро. Три квартири в нас, а один метр квадратний там. Які зараз найбільші проблеми? Це що, бронювання працівників, відсутність працівників? Що найбільше? Які зараз труднощі для вас? Не вважаючи там прильоти і так далі. По-перше, сама складна і проблемна ситуація полягає в тому, що ринок той, що був, його вже немає. Він вже переформатовується в зовсім інший. Тобто раніше забудовників була задача опрацювати нескінченний потік клієнтів, а сьогодні задача забудовника – навчитися залучати клієнтів, ту невелику кількість, яка в них є, конкурувати між собою, і їх опрацьовувати, і ще робити так, щоб вони в них залишилися, умовно кажучи, назавжди. А і наступну квартиру, щоб вони також в них купляли. Тобто специфіка бізнесу змінилася зовсім. Ринок впав, умовно, в 20 разів. Тобто задача в компаніях всіх правильно зробити оптимізацію. Що ви маєте на увазі 20 разів впав, якщо це можна розжувати? Попит на нові квартири зменшився в 20 разів. 20 разів в Україні, так? Так. І неважливо, чи це Львів, чи Київ. Там навіть якщо різниця, то в якихось відсотках, не в десятках відсотків. А не спрацювало це, що там ВПО тікали до нас і купляли тут квартири? Ні, звичайно, що не спрацювало. Ці люди, якась частина десь там щось трошки купила. І то вони більше купляли там. Велика частина купляла в якомусь Ужгороді, в Мокачево, десь в Франківську, десь в Буковелі. То вже залежно. Це невеликий об'єм порівняно з тим, що було, наприклад, за рік освоєно в 21-му році. Це невеличкий об'єм, який собі там вклали. Чекають. Люди, коли втратили житло там, наприклад, десь там в східних регіонах чи південних, не розуміючи, чим закінчиться, тут не вкладають також, тому що немає гарантії, що тут буде все добре. Гарантії немає, але надія є, і деякі нема вибору. І нема вибору, ти десь маєш. Я колись ще прочитав вас ніби ці, як там, поправити мене, сейсмостійкі, якісь ви робите, ще до війни почали робити будинки, так? Сьогодні взагалі нормативи повинні забезпечувати сейсмічність 7 балів. Тобто це доволі... У Львові? У Львові, так. І забезпечується? Звичайно. В Києві, до речі, сейсмічність менша, у Львові більша. Тобто у Львові До Карпати там ближче. Так, у Львові будується по інших нормативах, так? Звичайно, що є якісь забудовники чи будівельники, які там хіматозять, карматуру трошки не доложили. А це можна вичислити? Напевно, ні. Треба дивитися сам, коли... Просто зараз є жорсткий контроль на стадії проєктування, проходять реально, контролюється ця історія. І напевно, що забудовники, особливо ті, хто вже має бренд, вони не
не будуть на такому економити. Це, так, це дуже небезпечно. Ну, і ця річ, оця сейсмостійкість, вона щось рятує? Ви маєте на увазі, коли зараз прильоти якісь так. Є? Щось? То, чи там зовсім інші трошки, бали? То трошки інше. Інші бали. Ну, от ви розкажіть, у вас були, скажімо так, ну, в ваших об'єктах в Києві були проблеми, як там тепер, і у Львові що відбувається? В нас в компанії вже є 3 реальних прильоти. Надіюсь, що вже більше не буде, бо вже трійця відбулася. То в нас був приліт в квітні 22-го року, в червні 22-го року в сусідній об'єкт. Тобто тут була 22-поверхівка, зразу біля неї 10-поверхівка. Тобто і перший прильот у нас був... Це був вже жилий будинок, так, де люди жили. Тільки заселили, тільки почали заселятися. Ужас. І там був перший наш прильот, попав калібр прямо в серцевинку будинка, в 3-й поверх, в квартиру, до речі, там загинула ваша колега, вона журналістка з 1+1. Так. І саме оці нові технології, вони якраз себе і показали, що вони класні навіть проти таких речей, тобто так, там кілька колон, треба було замінити одне перекриття. А наскільки технології зараз дозволяють оце міняти якісь такі конструкції? Це дуже легко, бо там... Як конструктор, щось таке трохи, вони, так? Ну, схоже на конструктор, так. Там я гуманітарій, тому я так думаю. Це дуже легко зробити, тобто, ну що, розбили бетон, дов'язали арматуру і залили по-новому. Тобто сьогодні будинок, коли він каркасного типу, монолітного каркасного типу, то він має кілька варіантів опор, і якщо навіть дві з 4 вибиваються, то 2 працюють, і будинок собі стоїть, і йому нічого немає. Тобто я наскільки так читав, що більша можливість, біда може бути з нашими тими хрещовками, так? Так, ну його легко там, воно просто собі складається. Фу-фу-фу, але це десь так, тут так. Трохи зараз той. Зрозуміло, а по Львову, яка у вас... А по Львову в нас... Я промовчу, бо то трохи в мене, але... По Львову в нас прильот був недавно, десь місяць тому, коли була остання оця масована атака. І на наш об'єкт прилетів кінжал. Слава Богу, він попав в таке місце, яке для нас виявилося найменш болючим. Тобто, так, ми понесемо там багато затрат, але... Все нормально, в одному об'єкті треба трошки по моноліту, бо він пробив, там є стоять будинки, і біля них збудований сталібат, в якому має бути супермаркет, і під ним паркінг. Можна фотографії давати, бо вони є. Та. Можна буде, та там немає нічого секретного, я думаю, вже всі там були вже. О, він пробив верхній поверх сталібата. І пробиваючи перекриття між супермаркетом і паркінгом, там вибухнув цей кінжал, і вся вибухова хвиля там залишилась. По суті, шкода найменшого, скажімо, найменш можливо. З боку, наскільки я пам'ятаю, та трансформаторна станція за кілька мільйонів. Чого вони хотіли її там лупити? То... А ви думаєте, туди хотіли? Ну, я думаю, ну, це кінжал, тому кінжал він... Він не точний, він швидкий, але не точний, так що це шлях. Кінжал, якраз кінжали точні, вони там похибку мають 10, 15, 20 метрів. Тому вони просто не знали, що туди немає змісту, тому що ця ТПшка нічого не рішає. Це, воно абсолютно там зовсім немає такого великого значення. То вони туди, ну, а чого вони туди влупили, то вже їх. Ну, да, то вже, хто дурака не завжди пойме, що таке, а. Руського тим більше. Так. А скажіть, будь ласка, і що, і яка ситуація, ну, повилітали там і вікна, і де шиби, що буде робити? Будете звертатися за допомогою до держави, до міста, яка ситуація? У нас пострадало там 2 об'єкти. Один об'єкт, який вже введений в експлуатацію, там 4 будинка. Ціла черга, там 4 будинки. Другий об'єкт, який ще не введений в експлуатацію. Квартири людям ще не передані, хоч будинок введений в експлуатацію. Тому, відповідно, сьогодні немає формули, бо ті ідеї і компенсації, які є сьогодні в місті і в області, вони є цільово спрямовані для фізичних осіб, які потерпіли. Які вже вступили там, повністю. Так, які потерпіли, і там безпосередньо, цільово, ну, я знаю, 15, адресно 15 тисяч гривень, ну, там, чи якісь там робляться виплати, а по суті, там, де пострадали будинки, де люди вже жили, там один взагалі не підлягає відновленню, другий ще щось, то місто залучає інвесторів різних країн, і це відновлює. А тут, виходить,
якби люди умовно не пострадали, хоча вони свої квартири тепер отримують ніби чуть-чуть пізніше. То це проблема, на жаль, нашої компанії. Ми вже профінансували закупку вікон, закупку матеріалів для відновлення фасадів. І по тій черзі, яка здана, то ми протягом місяця-півтора вже, я думаю, це ліквідуємо. А тобто за півтора місяця вікна будуть стояти, до морозів мається спіти. Так. Воно ж, ми вже передамо людям ключі, все, вони собі будуть заходити робити ремонти. І вікна. Єдине, фасади доробимо вже. Не саме важливе. Ну, ще, як тут кажуть, можна вам дати 30 секунд реклами. Що будете, щось будете ще будувати у Львові? Плануєте? Ну, ми починаємо кілька. Ви ніколи не закінчуєте. В цьому році починаємо три нових комплекси класних. Так що все добре. Будувати навчилися і під час війни, продавати навчилися. Наскільки змінилося? Ну, наскільки ці будинки, що зараз будуються, вони кращі, ніж ті, що були 10 років тому? Я вже не хрущовок не говорю, а ті, що 10 років тому. Реально різниця між тим, що ми будували 10 років назад, і зараз колосальна. Я не можу собі уявити, яка буде через 10 наступних років різниця, але колосальна в частині якості проживання тих людей, які будуть жити в тих комплексах. Різниця колосальна. По густоті заселення, по сервісах, які вони будуть там получати, садочки, спортивні комплекси і т.д. і т.п., паркінги. Ну, єдине тут такий є нюанс, що, наприклад, в мене квартира, що тільки там ця електрика. Так. І це, ну, тепер воно викликає певні. Але тут за життя, та я. Я думаю, що і електрика, і газ, це є і те, це є в зоні ризику, тому що. Я перед, коли війна почалася, то я купив щось 4 тих електронагрівача, і так вони стоять. Бо я щось думав, що буде атака на газові більше. Зрозуміло, яка зараз остання, так вже так, яка зараз середня ціна за метр квадратний по Львову і Києву? Сьогодні житло комфорт-класу. І в Києві, і у Львові приблизно має однакові ціни. Це від 1150 до 1400 доларів, в залежності від локації, від стану готовності, від багатьох там речей. Це і від 1150 до 1400. Це є нормальна ціна на сьогоднішній день. А наскільки, кажуть, бо я ще до того моменту не підходив так з острахом, кажуть, що щоб отримали квартиру там, і від 500 до 1000 доларів за квадратний метр треба вкласти, щоб там жити. Відповідає реальності ця? Ми виконували оздоблювальні роботи. Недавно у нас були оптові покупці, які купляли там по 150, по 200 квартир для певних потреб. Ми робили для них оздоблення, просте оздоблення, повністю з кухонною мебелью і з туалетами, з дверями, світильниками, з включателями. Але просте, без ніяких навротів. Навротів ми оренду можна тратили для здачі в оренду. Ми тратили 10 тисяч гривень на квадратний метр. Це є 250 доларів. Угу. Значить, не все так. Плюс меблі, в залежності від того, які в людини фіранки, там, штори, меблі. Це вже, якщо людина собі там напакує. То. Ну, а це вже там вже після стяжки оце ви рахуєте, так? Так. Це вже оці витрати. Від того стану, любого стану готовності, в якому. В Одесі таки під 500 воно і виходить десь так. Напевно. Десь воно під 500 і виходить. Напевно, що не тисячу, може, багатих свої причуди, але напевно ж. Добре, дякую вам за розмову. Рідко бізнесмени до нас заходять, ще й безплатно. Радий вас бачити, ми давно на ти. До побачення.